Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Більше 3 тонн продуктів, одягу, медикаментів до різдвяних свят для вояків на схід відправили учасники об'єднання громадської організації «Я волонтер». Дітей з малозабезпечених родин, багатодітних сімей, учасників АТО та талановитих дітей запросили на безкоштовну виставу в ляльковий театр. 103 ранці передали в Тернопіль учасники спілки української молоді з-за кордону для дітей, ветеранів та учасників російсько-української війни. 30 дітей розмальовували сьогодні пряники у резиденції Святого Миколая в зимовому містечку Тернополя. Більше 3 тонн продуктів, одягу, медикаментів до різдвяних свят для бійців операції Об'єднаних сил відправили учасники об'єднання громадських організацій «Я волонтер». Це 107-ма відправка на схід із 2014 року, повідомив волонтер, наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. Це подвір'я Тернопільського технічного університету. Тут складають пакунки у бус. Серед них дві буржуйки, маскувальна сітка, утеплювачі для бліндажів. Екіпаж складатиметься із 3 осіб. Кермувати буде голова Тернопільської обласної спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Переважно ми не зупиняємося ніде. Думаємо, десь будемо на обід, завтра будемо. Це є утеплювачі бліндажів, там є ще вата, яка піде в госпіталь, напевно, скоріше всього, що Покровську, або ще в нас є друге місце, там ми завеземо. Ще ми будемо добирати і в Житомирі, і будемо добирати ще в Коростишеві ці різні речі. Пакунки збирали 5 днів, їх роздадуть у Донецькій, Луганській областях. Володимир Мосейко розповідає, що просили привезти військові. Ну, веземо на передові позиції буржуйки, веземо маскувальні сітки, веземо багато солодощів, веземо тушонки, згущонки, салати, варення. Все, що потребують наші хлопці на передових позиціях. Сьогодні тут зібралися і спілка офіцерів, і спілка афганців, козацтво українське. По дорозі ми маємо заїхати ще Вишневець, Шумське, Коростишів і Житомир. Отець Петро Кучер освячує автівку та екіпаж. Мікроавтобус на місце призначення прибуде завтра після обіду, розповів Сергій Лісовий. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. 400 дітей з Бучацького, Тернопільського районів та Тернополя безкоштовно переглянули сьогодні лялькову виставу «Як звірі зиму зимували». Це хлопчики та дівчатка із малозабезпечених родин, багатодітних сімей, діти учасників АТО, повідомив начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. Далі у сюжеті. На сцені Тернопільського театру актори і ляльки – казкові персонажі вистави «Як звірі зиму зимували». Тривала вистава 1,5 години. Десятирічна Юля Притуляк приїхала з Бучацького району. Вона з багатодітної сім'ї. Я дуже вражена виставою, вона мені дуже сподобалась. Ми дуже любимо казки, все в сім'єю, і їх дуже багато читаємо. Ми привезли з району 30 дітей на виставу. Дітей привезли з багатодітних сімей, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, і дітей учасників АТО. Багато дітей, особливо діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони вперше приїхали взагалі в область із району. Вони ніколи не бачили ані лялькового театру, ані ялинки головної. Дітей з Великих Бірок Тернопільського району привезла на виставу їхня вчителька Наталя Лисак. Каже, вони отримали запрошення як талановиті діти. Сьогодні ми приїхали з нашими вихованцями з будинку творчості школяра.
нас запросили на чудову виставу. 10 дітей приїхало з нами. Ці дітки займаються на гуртку паперопластика. Це переможці районної виставки та обласних. І також наші роботи пішли на всеукраїнську виставку. Це благодійні такі акції. От в рамках новорічних різдвяних свят нас ми охопили такими святами, такими заходами. Понад 1500 дітей нашої області. Зараз тут у нас є діти із Бучицького, Тернопільського району, міста Тернополя, а також діти військовослужбовців 44-ї бригади. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Після вистави дітям вручили подарунки і солодощі, повідомив Ігор Чорний. 103 ранці передали учасники спілки української молоді для дітей, ветеранів та учасників російсько-української війни з Тернополя. Це акція «Теплом зігріємо серця». У кожному наплічнику – шкільне приладдя, одяг, іграшки та солодощі. Пакунки складали діти української діаспори, спілки української молоді з Америки, Великобританії, Канади, Німеччини та Австралії, повідомила координаторка акції Леся Голик. В Українському домі «Перемога» дітям військових вручають наплічники від однолітків українців з діаспори. Кожен подарунок іменний. Його за кордоном формували заздалегідь, знаючи вік і стать дитини, розповідає Леся Голик. На кожному наплічнику написано, кому саме він буде вручатися, від кого. Дуже часто діти, які готують подарунки, вони вкладають в рюкзаки звернення свої, листи якісь для дітей, яких вони адресують. Рюкзаки переважно формуються на підставі статі дитини та віку дитини. Тобто це та інформація, яку ми передаємо. Дуже часто ті діти-сумівці, які передають пакунки в Україну, вони є українцями там в 4-му, 5-му поколінні. Наприклад, цей наплічник для дівчинки Даринки, його сформував Рій Метелики. Вони вклали сюди листівку, яка, очевидно, всередині підписана, в заклеєному конвертику. Ми це не відкриваємо. Ірині Серко 11 років. Дівчинка показує, що в її наплічнику. Ось такий малюнок. І мені ще передали тут, напевно, що я так думаю, що мені передали пенал. Та тут пенал, тут всякі ручки, фломастери. І тут всякий кофту. Іграшку, ну і ще багато чого. І я вдячна, що вони передають кожного року такі гарні подарунки. Пригодиться і для школи, і для носити в школу, і в канцелярію. Мені дуже знадобиться. Учасник АТО Володимир Милимука прийшов зі своєю родиною. Розповідає, у цій акції беруть участь вперше. Я учасник АТО попав в 2014 році, був в полоні, вернувся, дослужив тут на воєнкоматі і одружився. Маю двоє дітей, одному старшому Сергійкові 10 років, Вікторії 3 рочки. Акцію «Теплом зігріємо серця» тернопільський осередок «Сум» в Україні проводить 6-й рік, розповіла Леся Голик. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію «Теплом зігріємо серця» ініціювала світова спільнота спілки української молоді у 2014 році. За цей час передали в Україну понад 12 тисяч подарунків для дітей, українських військових і вимушено переселених осіб. Спілка української молоді займається вихованням молоді на християнських та патріотичних засадах у дусі свого гасла «Бог і Україна». Її засновано у 1925 році в Києві. У 1946 році Сум було відновлено в повоєнній Німеччині. З того часу організація діє у 12 країнах світу. 30 дітей розмальовували сьогодні пряники у резиденції Святого Миколая в зимовому містечку Тернополя. Робили це з допомогою різнокольорової глазурі. За словами майстрині Марини Дашкевич, з початку новорічно-різдвяних свят вона провела 5 таких майстер-класів для дітей. Майстриня Марина Дашкевич розказує, як розмальовувати пряники. Ви берете пряничок, який ви хочете малювати. Наприклад, ялинка. Берете глазурі, якого кольору вам подобається. Тоді отако зверхи, не як ручку, а отак зверхи кульочок. І витискаєте, тому що вона витискається.
і малюєте тоді. Коли ви намалювали, ви берете посипочку, вона тут рисо кольорова, і посипаєте. Катрусі Степанишин 4 роки. Дівчинка розмальовує 4 медово-імбирні пряники у формі сердечка, сніговика, квітки та ялинки. Моя мама і бабуся печуть пряники, і я їм допомагаю. Мама дівчинки Олена Степанишин каже: нам надзвичайно подобається куштувати пряники, пекти їх, правда, розмальовувати ми не вміємо. І побачили в Фейсбуці інформацію про такий майстер-клас і скористалися нагодою прийти навчитися малювати, ну і, звичайно, потім з'їсти смаколики. Жанна вихованець разом з сином Дмитром приїхали з Почаєва. Хлопчик уперше оздоблює пряники. Ці пряники я стільки сон намалював, і це не складно. Ми перед святами, звичайно, випікаємо різну випічку, але тут проводився майстер-клас по розмальованню пряників. Ми захотіли навчитися. Майстриня Марина Дашкавич випікати пряники почала 3 роки тому. Каже, оздоблюють їх глазур'ю з натуральних компонентів. Це спеціальна глазур, точніше вона називається айсингом. Я його роблю, все роблю сама, це все з натуральних продуктів. Вона все навіть корисна для дітей, там нічого шкідливого немає. Вони в спеціальних таких, як мішечках кондитерських, для того, щоб ними можна було зручно малювати для дітей. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Це всі новини на цю пору. Наші матеріали ви можете переглядати на сторінці у Фейсбуці, а також на нашому сайті. На все добре!